На Черкащині пацієнти з онкологією можуть залишитися без процедур опромінення. Для таких людей це подекуди чи не єдиний шанс подолати страшну недугу. Апарати, які зараз використовує власний онкодиспансер, застаріли. У найстаршого гамма-випромінювача граничний термін експлуатації збігає через півроку. Медики вже не раз зверталися до обласних чиновників із проханням знайти кошти на нове обладнання та марно. Проблему вивчали наші кореспонденти. Так, пан Анатолій готується до процедури променевої терапії. Протягом кількахвилинного сеансу апарат має опромінити злоякісну пухлину головному мозку. Зараз для чоловіка це чи не єдиний шанс побороти смертельну недугу. Зробили КТ, метастази знову. Оперативного вмішательства мале ще не роблять такі операції. Рішили вдаляти лічами. Щоправда, апарату, яким медики проводять таку процедуру, вже майже 40 років. Медсестра зізнається, про зручності для пацієнтів під час терапії годі говорити. Під промінь онкохворим доводиться підлаштовуватися самим. Щодня радіологічне відділення проводить більше як 100 подібних маніпуляцій. Це його можливості. У сусідньому залі теж проводять терапію, але вже на новішому апараті гамма-випромінювання. Він 2005 року випуску. Втім, і його треба міняти. У кожного медика на комірці закріплені радіаційні дозиметри. Раз на 3 місяці персонал здає їх на обстеження, щоб дізнатися, яку дозу отримали під час роботи. Адже обидва прилади на радіоактивному кобальті. Цей апарат випромінює і в даний час. І навколо ще, якщо міряти дозиметром, то тут підвищений радіаційний фон. Тому що джерело знаходиться в головці апарата і постійно випромінює. Завідувачка відділення просто в розпачі. Каже, з таким обладнанням вони на кілька десятків років відстали від іноземних колег. Зараз у країнах навіть близького зарубіжжя онкологи використовують більш точне і безпечне обладнання. Лінійний прискорювач, його переваги складається в тому, що немає джерела випромінювання, тому немає постійного періоду розпаду, немає опромінювання, і в тому числі і персоналу. Онкологічний диспансер знаходиться на балансі Черкаської обласної ради. Медики вже не раз зверталися туди з проханням затвердити закупку хоча б одного апарату. Та марно. Підтримує медиків і профільний заступник голови обладміністрації. Це ж рішення депутатів. Тобто ми ж не можемо якимось чином там впливати на... Ми ініціюємо, ми обговорюємося. Далі рішення за депутатами. Але для області необхідно придбання лінійного прискорювача. Вартість одного апарату лінійного прискорення разом із монтажем коштує близько 100 мільйонів гривень. Де і як знайти ці кошти в адміністрації вже знають. Головне, кажуть, щоб депутати на найближчій сесії підтримали ініціативу. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер.